свою кар'єру вам скажу. Ой, так. Всім нам треба. Відкриваємо нову на КПВВ Новотроїцьке, а другий на Донбасі гуманітарно-логістичний центр. Всі подробиці зараз Павло Іванович, голова Донецької облдержадміністрації, керівник військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський розпочне і далі гості Таня. Будуть представляти. Шановні колеги, ми насправді відкриваємо другий, я сказав би, європейський контрольно-пропускний пункт. Справа в тому, що безумовно, коли десь більше 3,5 місяців назад я приїхав сюди, і черги були, люди ночували на узбіччі, люди ночували в чергах, і одна із задач була поставлена, і ми її спільно з прикордонною службою вирішували, збільшити пропускну здатність для того, щоб наші громадяни, які живуть на тимчасово окупованій території, не потерпали від оцих негараздів. Безумовно, сьогодні голова райдержадміністрації ставить питання про знаходження тут нотаріуса для того, щоб можна було оформити і різні права на нерухомість, можна отримати було б зареєструвати дитину, яка народилася. Дехто пропонує тут, щоб весілля проходили. Ми не заперечуємо, щоб українці повинно бути 52 мільйони. Ну, таке спрощення. Ми усвідомлюємо, що два європейських контрольних пунктів є здолові для Донецької і Луганської області, звісно, ще замало. Але я хочу сказати і ще раз подякувати за те, що є зрозуміння військово-цивільної адміністрації, особисто з Павлом Івановичем, про те, що цю роботу ми будемо продовжувати. На сьогоднішній день у нас в планах є на Кураховському напрямку таке ж побудувати. І от я з радістю почув для себе, для прикордонників те, що ми будемо працювати над відновленням там і побудовою не гіршого КПВВ. Не спросив, вам треба, щоб не було черг і щоб це саме. Я думаю, що це начальник загону вправе те саме вирішити, навіть комендант те саме. Але тут, на цьому логістичному центрі, будуть працювати служби і ОБСЄ, і Червоного Хреста. І якщо хтось хоч на хвилиночку вздумає обстрілювати, то це буде навіть не вбивство просто мирних громадян. Це буде напад на міжнародні місії, і цей злочин ніколи не підлягатиме ні амністії, нічого. Я думаю, що це також є одною із запорук безпечності знаходження. Thank you.